Сучасний фасад, гарні класи та світлі коридори. Так наразі виглядає батівська загальноосвітня школа-сад перших-других ступенів. Вже другий семестр школярі навчаються в оновленому закладі. Капітальний ремонт тут провели в рамках проєкту «Велике будівництво», реалізовувати який почали ще влітку 2019 року. Наш навчальний заклад потрапив у проєкт «Великого будівництва». І фактично вже у 2020 році було повністю завершено ремонт нашого закладу. Функціонує у нас 9 класів і 4 групи садочка. У всіх приміщеннях, майже всіх приміщеннях зроблено капітальний ремонт. Тут оновили 80% закладу, до яких відноситься частина школи та садочку. Тут створені всі умови для комфортного перебування діток усіх вікових груп. Кожний вхід має окремо як для школа початкова, школа старша і садочок окремо. Тобто наші учні, вони не в контакті один з одним, і тим більше, що садочок, у них зовсім окремий вхід. Всі коридори різного кольору. На стінах малюнки, а під ногами – тепла підлога. Садочок має всі необхідні, вже покращені умови. Тому сюди з задоволенням приходять і діти, і вихователі. Любиш ходити в садочок? Угу. Дуже раді ми оновленням, нашим ремонтам. Я вважаю, наше ОТГ, ми заслуговуємо на це все. Нам працюється тепер комфортно, в чистоті, в теплі. Дуже задоволені і батьки, і діти відразу відчуваються. Дітки йдуть ще з більшою наснагою до садочку. Залишилося й те, над чим потрібно ще попрацювати. Пані Ярослава розповідає, що на черзі ще оновлення актового залу та харчоблоку. Потребує ремонту і кабінет директора. Заклад трошки ще потребує внутрішньої роботи, ремонту, але це вже повинно пройти ремонт за наш місцевий бюджет. Це фактично вже тільки внутрішня частина приміщень, це харчоблок, спортивний зал, ну і там декілька ще кабінетів. Ну це вже небагато. Проте наймасштабніші роботи вже виконані, що не може не тішити. Школа наразі у гарному стані та приймає учнів у комфортних умовах та приємному середовищі.